Так, друзі, на чому ми закінчили проходити Dying Light? Треба згадувати, бо вже кілька днів не грав. Треба згадати, що у нас до чого. Значить так, у нас тут є Толга і Фатин, блудний син. От нам треба закінчити завдання з блудним сином. Ох, як круто перескочив. Так, стоп, по-моєму, туди на вишку треба. Оце, блін, фейл року. Це фейл року. Так не треба робити. What you looking for, pal? Що тут закрито, єлки-палки? Стоп, а як мені звідси? Ах, ти ж диви. О, та я тут майже біля цього. У мене чувак поселився в моїй хаті. Щось там торгує. Та хай собі торгує, мені не шкода. Такс. На, я тут майстер холодний твой. На. Все, ізі. Так, що тут є цікавого? Клинок. Ну, клинок пригодиться. Так, тільки ножик щось дуже швидко він цей розтрачується. Погнали. А де той придурок Алексій? Бля, тільки не кажи, що він знизу. Як же, він знизу десь. Так, спошаримося по смітникам. А, не можна пошаритись. Він тут? Так, є щось тут корисне? Оп. А, це мій тайник. Ні, не треба. Did you find him? Так, yeah, я знайшов того сина. Your son's in one of our secured zones. But I thought you were going to bring him back. No, he's not coming back, Alexei. He's a scout working for Brecken. Він не хоче йти до тебе. And unless he gets a lot better at it in a hurry, he's not going to last too long. But couldn't you talk some sense into him? Не можна було його врозуміти. No. I'm going to have to talk some sense into you. You want to save your son? You stop making weapons for Rice and go to the tower. Now your son said he'll give up being a runner if you'll join him. No. Sooner or later, Rice is going to tear that place down. It's not safe there. It's not safe anywhere, Alexei. And the question is, whose side are you on? See, right now you're on the wrong side, and your son doesn't want to have any part of it. You're right. He is ashamed of me. I am ashamed of me. But I'm just trying to do what is best for him. Well, then today's your lucky day, Alexei, because what's best for him, it's also the right thing to do. Okay. You win. Вот так ты сразу, Алексей. Чё ты? Что сталося? Ах, ты дивися. We got all the machetes we need, so we don't need you. Стоп, пацани, чекайте. Thanks for all the great... Ах ти диви. Where is your big mouth, kid? Rice! Ти диви. А як ти на... Що ти на це скажеш, пес? Мінус голова в тебе. А, де той пітушок? А ну-ка. О, блін. Оце я меткий, капець. Короче. Погасим його. Все, загасили. Тих козляр. Все, а що я за... Інвентар заповнений. Чим же ж він в мене так заповнений? Так, в мене багато всякого гаманця тут є. Це треба явно розібрати. Топорик. Топорик теж розберу. Ніж.
94. Разберу. Кувалда 85. Блін, це я тупанув. Але ж синя би мало бути, ну, типу, краще, то взагалі 63. Коротше, трохи лоханувся, але нічого. Що там, Алексій? You were right. It was always just a matter of time before they would come for me. They may come to the tower eventually. Можуть прийти, коли не треба. They will. But it is where I should be, with my son. In my case, there's a weapon I designed. Something special. I never crafted one because I didn't want to give it to Ryze. I want you to take it. Good luck, друже, я візьму то, що ти мені. Perhaps I will see you again. Класика жанру. Класика жанру, це круто, але він мені ще щось сказав, ні? Чи то мені здалося? Home run. А ну, що це за такий цей? Home run. Клівець. Давай, зроблю. Інвентар. Так, що в мене є? Монтіровка поломана, тактичний ніж 77. То от вже таке собі. Ну, окей. Такс. Що в нас далі по завданням? Далі у нас по завданням є стрілок. Вернутися в башню і вияснити, що відбулося. Давайте вернемося. Треба вияснити, що Давуд зробив. Бо він щось дуже сильно натупив. Він всіх обманув, взяв пістолет, вкрав дитину і кудись втік. Аптечка. До побачення. Блін, тут тих от... Блін, пише легко, а неможливо зламати. Ну, за дві аптечки фіг з ним. Все, втікаємо. Тікаємо, вертаємося в башню. Паркур. Так, тут якийсь бачу цей. Маячок у нас є. А тут падати боляче. Не показує, що не нищий. Що тут у нас? Відмичка. Ти хто такий? Hey, it's Crane, right? You want some valuable info? What are you talking about? I'm a civil engineer. I was working out of a firm in Old Town, Sector Zero, I guess people are calling it now. And you know what we spent all our time on? The sewers. Now that sounds thrilling. Hey now, there's no need to be sarcastic. Orion's sewer system is a thing of beauty, if you've got the right eye for it anyway. And you know who should have the right eye for it? You. If you got a point, now would be a good time to get to it. Impatient, huh? Can't wait to get out there and kill так some zombies, huh? Тянеш, резин, they дядь. Go everywhere under the city. You name a location, we've got a sewer line running about 5 or 10 meters below the surface. See, we were able to tie them into a bunch of existing caverns. Waste not, what not, am I right? They spread out under Haran in every direction. Most of them are much larger than standard sewer lines, too. Makes navigating around in them a snap. They sound like a great place for zombies to congregate, too. Well, no system is perfect, is it? Такс. Він мені розказав про каналізацію. І наразі що робити? Можна вийти звідси, ні? Якось. Наразі що робити з тою цінною інформацією, я не знаю. Але будемо мати на увазі. Так, спогнали. Погнали.
Привіт. Привіт, привіт. Так. Ой-ой-ой, ні-ні-ні-ні, до побачення. Так, я бачу, вже скоро вечір. Скоро буде вечір. Так, мені треба вияснити, що сталося з цим. Кладовщик, що ти маєш? Простий топорик, не треба мені. Бам-бам-бам. There's a lot to be done around the tower. Hope you find some time to take a look at the board. Піднімаємося. What the hell happened? I heard the shots. I know you were good with this guy. Можна у вас щось купити? Ой, блін, не треба мені тих. Так, по-моєму, я все в них скупився. Зараз хвильку. Такс. How do you get the gun? Just glad he didn't kill anyone. Продовжуємо, друзі. Так. Виясняти, що ж сталося з Давудом. What happened? Where's the wood? He has gone. And he has taken my boy. Капец. Салма, розкажи. Can you tell me what happened? He has wanted to leave for weeks, but I thought it was too dangerous. We have been fighting about it. Then he took a gun and took all of our money and kidnapped Sammy. He took my son. Do you know where he's going? He said he found a way out, but I don't know what that means. He would not tell me. Ya Allah. How could he do this? How did he get a gun? I'm sorry, Salma. I got it for him. He said he would use it to get both of you out. La la la. La la la. Dawood does not want me. He has not wanted me for a long time. Now he has what he wants. I'll get your son back, Salma. I don't know how, but I will. Такс. Dawood, answer me, you son of a bitch, answer me. Ух, no need to shout, Crane. No need to follow me either. It's pointless. Please, tell Salma I'm sorry. I had no choice. Sammy's gonna be safe, I swear. Wait, don't. Dawood, Dawood. Where are you? Shit. От козляра. Тупо втік. І забрав сина. Всіх надурив. Так, Джейд знає, де роздобути антизин. Ми зустрічаємося з нею біля одного із вагонів недалеко від школи. Такс. Недалеко від школи. There's a lot to be done around the tower. Hope you find some time to take a look at the board. Так, тут є багато. Тут є багато завдань, які можна повиконувати, але я ці завдання не хочу виконувати, тому що це буде дуже довго, якщо ми всі будемо прямо проходити. А от Лео, тут у нас є завдання. Такс. Віддаляємося. Так, тут завдання ціла купа. Це що таке? Найдіть Толгу і Фатина.
Толга и Фатин. Ну, давай зробимо це завдання з Толгою і Фатином. Ще побігаємо, не будемо проходити прямо вже сюжет. Це має бути щось цікаве, я так думаю. Блін, в мене як чуйка на якісь ящики. Просто чуйка. Оп, є. Мідний ніж. Мідний ніж треба зразу розібрати. Давай оцей серп зробимо. Ой, вже сонечко сідає. Чу-чу-чу-чу. Так, позбираю, можливо, та трава колись та й пригодиться. Ой-ой-ой, скільки вас тут багато. Опа. Back away. This doesn't concern you. Впевнений, що це не моя справа, додіки. Kidding me? Включаємо. Диви, ще живий. Шкода, але можна тебе якось звільнити чи ні? Так, нам треба звільнити чувачка. Please, cut me loose. I have no idea what they wanted. Тікай звідси, зараз вечір буде. Дружище. Тікай звідси. Так, тут все під напругою, бачу. Опа. Я вас тут трошки підкраду, чуваки, добре? Не в обіду. А це ж Джафар. Це ж Джафар. Так, а давайте спочатку подивимося, що вони скажуть. Джафар. Shit, it's you again? I mean, what are you doing here? Relax, relax. I don't work for Rice. That was a one-time job, and it was all about protecting the tower. Look, I'm sorry. I mean it. Is that right? Look, everything I was doing for Brecken. You can ask anyone on the tower if you don't believe me. Джафар, що ти хочеш розказати? We've been picking up some of Rice's transmissions. One of his crews found something at the construction site,
and they got very excited. They didn't say what it was, but they referred to bringing down the entire tower in one shot. Someone's got to find out what it is, and either confiscate it or destroy it. Well, I'm someone. Congratulations. The job is yours. Ну, дякую. We'll be in touch. Дякую, дякую. Так, і ще тут хтось якусь роботку хоче давати, да? Саїд. You want to try calming down long enough to tell me what's wrong? Yeah, sure. Let's try that. Calming down will work. Yeah, calming down will solve everything. Oh. No, walking away from you will solve everything. Okay, okay, hang on. I'm chill, bro. So, I make these flares for Rise, right? Wait, flares? Like signal flares? No, UV flares. Like flares that the Night Things can't stand because they put out this UV, which stands for ultraviolet, which is like kind of a science thing. I got it. UV flares. Continue. There is no continue. My zinc is contaminated with fluorine. It's useless. Also, I'm out of turpentine, which isn't that hard to find. Except everything's hard to find right now. So when Rice's people come for their merchandise... Oh, is he using people now? I thought he only used hired psychopathic gorillas. What do you need to make these things? Just zinc and turpentine, bro. I got the rest. Worst part is everything I need is in the train yard warehouses. But a guy like me isn't going to last 10 seconds out there. Well, I'm surprised a guy like you's lasted that long in here. That's very funny. Ha ha! Very funny, funny man. That's a smish. Maybe I'll get your supplies, but if I do, whatever you can make out of them, I take half. Half? No way! You're freaking nuts, bro! Look, you can give me half of something, or you can keep 100% of nothing. Half it is. It seems fair. Блін, а жорстко ми на нього наїхали. Можна було і так сильно не наїжджати на Саїда. Він і так, блін, нещасний в тому житті. Так, давайте поговоримо з тими от двома братами, акробатами. Are you Tolga and Fatin? Yes. How did you surmise that? Да, тяжко догадатися. Who cares how his ape brain processes information? We have a job for him. Quite right, Tolga. Remember, simple words only. Don't confuse him. We need to move some equipment across town. It's very heavy. How heavy? Too heavy for you, Simian Beast. Instead, we will propel it across the sky using heavy gauge zip lines. A brilliant idea, don't you think? That was my idea. No, it wasn't. Just tell me what you need. Well, hooks, obviously. How else can we hang the equipment off the lines? You will find them at the train yard warehouses. Does he know what a warehouse is? Probably not. Look it up, but be quick about it. This project is far more important than anything your proto-human craniocogitator is capable of understanding. Yes. And don't try to figure out what it is. Oh, heavens, no! You'd give yourself an aneurysm. Так. Ну що, набрали ми аж три завдання, і я пропоную завдання. Так, вкрасти вкрадене ні. Хоча. Давай подивимося, де воно є. І чи далеко воно є. Ой, блін. А воно далеко. Ха-ха. Воно дуже далеко. Так, ну тоді давай подивимося цей. Ключ на складі. Давай оце от. Відслідкуємо. Ну, це не так далеко, але зараз ніч, і мені трохи очково йти в ніч. Може, я посплю. Бо вночі нам точно там розвалять кабіну. Shut the fuck up, два брата, обзивають мене горилою. What are you saying? But do you think Dr. Zeus is smarter than Cornelius? Well, yes, obvious. Так, холодильник закритий. Обана. А ти хто такий? Ірвін. Ні, Ірвін, я не буду з тобою кінтуватися. А де є ліжко? Я щось якийсь... трохи загубився. Ні, показує мені, що ліжко наверху. Здорово. Здорово, Кос.
Бля, і здалося б покачати очки ловкості, але я так не хочу йти, блін, вночі. Мені явно кабіну розвалить, не хочу йти. Я почекаю до ранку. Що ти там, кос? Катаєш пап? Побачення. Ой, бля. Паркур. Так, добре, що у нас тут два завдання прямо одне біля одного. Не треба буде щось думати, придумувати. Так, ідемо перше сюди. Я так розумію, просто так сюди не попасти. Уже не кос? А що? Що помінялося? Бля, треба, напевно, зайти зверху. Щось мені так... Пішов нафіг! Так. Та де який хер, я тільки ноги поламаю. Отже, шалений біжить за мною. Один проти чотирьох, це жорстко. Пішла нахер, мразь. Заколю тебе, блядь, молотку. Блядь, це так... Це от геморрой з тим вибиранням, це мене накаляє. І що там, як тобі обнова? Та я нічого, вон, помало стрімлю. Так, щось тут червоне. А, тут опітошня вже прийшла. Дивися, ну. Здорова. Ах ти, мразь, пішов нахер. Диви, там хтось з автоматом. Є, загасив того пітушка. А то, блін, найомники. Є. Сікач. А сікач я заберу, може пригодиться. А ти звідки взяв штука? Диви, як мансує. На, блін. Ой, як голову. Голову зніс, блін. Пиздец, просто пиздец, куда я впав, блядь? Куда я нахер... А, тут просто ящики. Треба лечитись, бо мне гайка. Эй, ты нахер, су... Пидорасина. Перепрыгай. Тут ще десь якесь горіла кричить. Ага. Як тобі мій вогонь, блін? Так, вас, дурачків, треба десь в одне місце зібрати. Є в мене моліки? Є, слава Богу. Давайте, йдіть сюди. Зараз буде, блін, новорічний фейерверк. Горі. Гори-гори ясно, щоб не погасли. Текст. Щось тут
тут мені показує. А, тут вагони треба обшукувати, я поняв. Давай я замащуся гаманцом. Та йди нахер, диви як воно толкає, блин, то піздец. Тоже падло. Курче, ну вони, блин... Я рідко, десь якщо раз в тиждень заходжу, пострімити. Та і все. Та щось мене вже папа більше не... Не особливо тягне мене до нього. Та я хз, щось проїлося, знаєш. Як-то рік назад думав, буду стрімити капець, а щось мене воно вже. Загандошу тебе. А, ззаду ще йде. Шапка. Давайте, прийдеться вас всіх тут перетопти. Мудачі. Мені більше по кайфу от щось таке попроходити. Знаєш, цей... По пабгу вистрілили ті, хто починали вон 2 роки назад. От вони вистрілили. А зараз тут вже стільки конкуренція велика дуже. Я маю просто м'ясник тут. Просто майстер холодного. Ой, боже. Можна відкрити ці двері? Щось є цікаве чи нема? Ах ти що, диви, тут ящики є. Все треба забирати. Ну ти чого сюди лізеш? А ти що хочеш? Чувак, на що воно тобі? Полежи. Нам пора замінити ось це на простий серп. Блін, лізуть і лізуть. Блін, тут ще й взлом є. Йопаний театр, ти звідки тут взявся? Скільки вас взагалі тут є? Що за... Все? Чи не все? Ні, ну я впевнений, що ще не все, ну але хоча б тут, а дайте мені полутатися. Робочий топорик, я заберу. Тут ще один ящик є.
А кто там? Блядь. Так, цього чувачка треба поки що не рухати. Його по красоті. Ну, я туди хер залізу, напевно, з тамтої сторони треба відкривати. Надіюсь, це вже останній ремонт тої зброї, чи ні? Я теж вмію так. Оп! Забрав. Так, дружище. Все. Сушив весла. Суши весла. Так, у мене ж десь фонарики, а я бігаю без нього. А що мені показує? А. Щось мені показує туди, ще є якийсь лаз, я так розумію, да? Щось наподобі того. І залізти туди можна тільки через верх. Так. Щось тут є ще корисного чи ні? Ох, ти дивись, скільки. Все треба забирати, все пригодиться. Зорієнтуватися, де я можу вилізти. Якщо я можу вилізти. Ну, там десь дропчик скидають. Можна тут якось допригнути? О! Та хер. А. Та не гони. Мусить бути ж сюди цей. Так, ну давай тоді прокачаємо, у мене ж навики якісь є. Що мені там пропонують вкачати? Давай оце прокачаємо. Думаю, це хороший навик. Тільки мене цікавить другий. Як мені вилізти тут? Оп. Фух. Є, виліз. Так, там би було добре залутати, там був автомат в того штриха, якщо він ніде не пропав. Ні, стоп, то якраз там він і був. А ви взагалі живі, пацики? Так, ще тут щось я маю знайти. Бічовка. Ну, бічовка так бічовка. 1v4. Ти як? Та близько так себе. Опить криси. А ти шо не ігр? Нормально.
За як запізненням приходять повідомлення. Щось підглючує наш сервіс. Сервіс надання швидких повідомлень. Пам-пам-пам-пам-пам. Так, ще зроблю собі взрив пакета. Коктейлі Молотова. 4 штуки. Так, рухаємося далі. Що ви тут? Ти що тут заснув чи що? Під селями якимось, дядя? Все. Хороший навик, не даремно його вивчив. Скіпітар. Що більше не треба. Так, ну що, звідси треба вибиратися. І тут у нас є ще поруч завдання. Блін. Блін, ну це не я б підірвав. Там зараз дурачків збіжиться, капець. Я бачу, що когось треба провести, але я не хочу брати те завдання, у мене і так багато своїх. Треба сюди. А що, я не можу по трубі вибратися, льо? Це я розумію, що вже все нормально так. Та як, не прикалуйся! Ну не прикалуйся, ну не може такого бути, я мусив зачепитися. Я мусив зачепитися, такс. Десь у нас тут має бути вхід. Тут когось гасять чи що? Thank you so much for helping me. Нема за що, братан. Ти будь акуратніше тут. Добре, що я маю пістоль. Обана. Так. Такс. Ну нам треба сюди. І тут дуже багато монстрів. Ах ти я! Клас! Ну да, ну цього я не очікував. Якщо чесно. Цього я не очікував. Бля, зараз від найближчого чекпоінта йти. Що це таке? Статуетка забираємо. Саїд, це добре, але мені треба на це от зробити завдання. Та-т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 а
Може так мало бути задумано, не знаю. Вже що є. Бля, я десь не туди біжу. Тут чуваку треба помогти, але я не маю часу. Просто не маю часу. Ми і так проходимо багато побічних завдань. Буду всім допомагати, то буде дуже довго. Так, ну що ж. Хто там речить? А, напевно цей. Все, доричався. Васьок. Так, тепер з вами. Тепер з вами розібратися з дрібними. Що вони будуть? Телефон Nokia 3310. 191 доллар. Изолента. Так що тут ще корисного є? Ці всі штуки пригодяться. Електробіту я знайшов цей. Так, треба помаленьку розбиратися з ним. Та впадь же ж ти. Пішов. На, блін, мінус тебе голова, пес. Відчепися. Ти відчепися. Ви диви, там просто хрен від них відчіпишся. Ще мене толком є. На тобі, діч. То і ще не здох. Алкоголь. Алкоголь. Так, поки є можливість, треба тут пошукати щось. Оп-оп-оп, пішло. Та йопти. Так, знайшов я якісь ножики. І тут ще, по-моєму, ящики. Той, що через який я впав. Треба буде тих воєнних метательних ножів попродавати трохи. Що, не можна цей?
Так, я маю знайти якийсь цей. Ищіть крюки. Крюча якісь на складі. Ні, це все прикольно, але... Але і не дуже. Все поламаю. Так. Щось я не бачу тих цих крюків. О. Є. Знайшов. Це що таке? Так, треба ще порозбивати цей. Може ще десь є, щоб потім не бігати по 300 разів. Такс. Розбираємо ту зброю, що в мене є, яку можна зробити. Соточка, сікач 111. Що в мене є по цьому? Холодна зброя, думаю, саме вогняний ефект. Давай оце зробимо. Так, ну по факту все можна звідси вибиратися. Якраз можна буде здати два завдання. Зразу. Гасять мене. Гасять. Я не розумію. Ні, ну я все-таки цей, це от справа принципу, я доб'ю ту машину. Тут вже...
справа просто принцип. Там просто дуже на тоненького, як ти кажуть. Так, ну тут я не перепригну, але тут я чую, якісь два дурачка є Раїсових. Плювальник десь на мене плює, чую. Побігли, побігли, ми вже майже тут. Давай, є, хорош. Такс. Пішли, віддамо йому цей першому. You got them? Let me see. Oh, так, все приніс, тримайся. Yes, this is awesome. Zaid gets to live. Oh, this looks like the beginning of a beautiful... We're not friends. No, of course. My mistake. Associates. Not even that. Just tell me how you make them and I'll be on my way. Right. Okie dokie. Got it. Say no more. We have an understanding. This deal is done. Shut up, Zaid. Yes, sir. Так, тепер я маю віднести тим двом братам. I have your hooks. Incredible. We have underestimated him. Well, we can hardly be blamed for that. Look at him. Are we done? You're done. We have work to do. And when we're finished, we'll leave some zip lines up for you. Yes, we know how you primates like to swing from the vines. Примати, чуєш? Сам ти примат. Такс. Ну що ж, у мене ще тепер є завдання аж тут. З Джейд ми зустрінемося в вагоні. Так, а це хто такий? Меліх, а це, напевно, треба забрати якийсь цей. Мені треба аж сюди. Це є дуже далеко. Прям дуже далеко треба бігти. І треба зробити ці взрив-пакети. Чуть не впав. Мосту якраз є машина. І поліцейська, і така. Аж хочеться мені їх залутати. Просто м'ясник. А відчувся ти, паскуда. Ох, той просто попав під реакцію. Ах!
зараз буде вибух. Мінус голова. Лежи. Все. Тепер можемо дальше взломувати. По-моєму, щойно дернулося. О. Ну, там дуже на тоненького треба. Я думав, щось буде краще. Ну, як кажуть, і на тому дякую. Там, по-моєму, є дорога, якою можна вийти звідси. Якою можна вийти? Машина їде? Нічого собі, перший раз бачу, що тут машина їде. I thought we were done for. Thank you. Ну, чуваки, тут акуратніше. Так, що це за тунельчик? Ясно, якийсь тунельчик. Здорово, дебіли. Він за мною буде бігти. Диви, біжить. Ну просто шалений. Та ні, ну як, бля, муха, ну як? Не може такого бути. Просто не може такого бути.
Ой, блядь, ну це просто фіаско, це просто фіаско. Це жесть. Щось мені не везе з тим мостом. Просто дуже не везе. Дуже не щастить мені, правильно казати. Нічого, попробуємо ще раз. Пістоль треба витягнути, бо без пістоля я чую кита. Пацан, ти втратив руку. І голову. Голова є. Такс. Ха! Попав! Диви, не можу попасти. Є, голову зніс. І тому голову зніс. Ні, тут треба... Тут треба бігти і лікуватися, а то мене швидко загасять. Пішла нафиг. Там чувак з автоматом стріляє, ти що? Не бачиш, біжиш на мене. Жесть. Ой, блін, ну тобі треба повчитись трошки майстерності. Поліцейська дубінка, нафіг не треба мені. Тут крім тих дурачків, блін, раїсовських, ще купа зомбі. Гаситься, треба цей. По контейнерах пошаритися. Бо я тут маю знайти якусь дуже цінну річ. Щось пов'язане з вибухівкою. Тар пише заповнений. Так, ну давай тоді цей щось будемо, як то кажуть, розбирати. 184, 112, 137. Так, це все добре, але я би ще тут відкрив сейф-зону. Треба наверх лізти. Ого!
Ну, то я так горчав. Тут очки бойові швидше. Швидше качаються, ніж очки в цьому корпусі. Задання якісь, що? Відпочивай, не напрягайся. Так, треба включити сейф-зону. Все, є. Тепер у нас є сейф-зона тут. Це є дуже, дуже добре. Це є дуже добре. Але, в нас тут ще показувало якийсь цей Осман. Он. Я би ще сходив туди. Напевно, тут якесь цікаве завдання в Османа. Він там аж в тунелях, я так розумію. Так, він десь в тунелях, той Осман. Nazim, are you there? What is it? So you remember me? I know I remember you. You were at Rice's camp when I lost my hand. You were one of Brecken's guys. If you were anyone else, I'd kill you. Oh, lucky me. That's right. As for Rice, I'd settle with that psycho in my own time. But first, I need your help to find my brother, Nazim. He's the one who helped me escape. He went for food at the supermarket, but he hasn't been back since. I'll pay you to find him. What do you intend to pay me with? Are you kidding? My brother and me worked for Rice. You know what that means. Collecting stuff. That's all we ever did. We look for stuff, we find stuff, we take stuff. Well, we wound up with a lot of stuff. Some of it we turn over to Rice. Some of it we kept ourselves, you know, in case things got too crazy. Not like stealing, but protecting for the future. That's just smart, right? Until you got caught. We still got plenty left. Weapons, medicine, money. We've got stashes all over the city. But now Rice's men are looking for us, so I have to be careful going out. So we've got a deal? I'll think about it. It will be worth your while, I promise. Ну, Осман, дивися. Не обдури мене. Йдемо шукати на ринку цього брата Османа. Ну, побігаємо сьогодні, так побігаємо. Ну, кайфово так побігати, поробити якісь побічні завдання, а не суто там. Так, тут ще якась є сейф-зона.
Це вже потім відкриємо. Ніж просто зразу пройти сюжет. Досить недалеко тут. А, нічого собі недалеко. Is this how you wanted to be, Nassim? We used to be friends. Ясно. You bastard! I'm not telling you anything! Ясно. Тут зараз буде весело, я так розумію. Тут був взлом трудно. А, ти хитра жопа. Як я маю залізти сюди? Що треба знайти цей? Ой, йопта. Щось я не цей, не в'їжджаю, що я мав зробити. Shit! Вентиляція це добре, а як якщо я маю. Їх там, все-таки треба лізти через вентиляцію. Але що зробити, я щось не це. От що з нею зробити? Хер. Да, це я щось не, от не в'їжджаю. Що я тут маю? О, мій Бог. Як вони люблять нашифрувати тут. Давайте по одному, пси. Зажали мене. Мінус голова. Ха-ха-ха.
Де та довбана сигналізація? Who the hell are you? Your brother's paying me to find you. Oh, well, you've definitely earned your money. But Osman is in danger. Rice's men know where he is now. It's a lot to ask. But could you take him a message? Tell Osman that he's got to get out of there, and that he should meet me at the Red Wall Stash. He'll know what that means. All right, I'll tell him. Now we'd both better get out of here. Вже ніяк не можна виробити ту довбану сигналізацію. Так, нам тепер треба бігти рятувати Османа. Треба бігти рятувати Османа. Якщо ми ще встигнемо. Rice kill anyone we find. You got? Is that all you got? Ах ти що, тут дивися ще є якісь. Що? Підходь. Блін, та я з вами бавитись не буду, блін, ви що? Давай, на мужика, давай. Що, сцикуєш? Сцикуєш на мужика, да? Ну давай. Вот так от. Козляра. Такс. А, я не можу йому помогти, бо треба ще останнього поприходувати. Так, тут треба перечитися. Вот і все. Васьок. Інвентар заповнений. Чим в мене він тут заповнений? Соточка, 116. 90, блін, тільки потратив цей. Соточка, соточка, 184. А, це... Сікач заберу.
Another minute and I'd be a dead man. I thought maybe you'd sort me out. Rice's men got your brother. He talked before I could get to him. So Nazim is dead? No, no, he's all right, though you're both short a few fingers now. Anyway, he says he wants you to meet him at the Red Wall Stash. He said you'd know what that means. It means you didn't double-cross me. You're a straight shooter, Brickens guy. You want to join me and my brother? Yeah, no, I'll just take my pay. Fair enough. I promised you good. This is good. These keys will open three stashes in different parts of the slums. If you can get to them, they're all yours. Good luck, Brekens guy. За таке подяку, Осман. Давай, тримайся. Бережи себе. Оп-оп-оп. Тут ще якісь, бачу, нагороди можна забрати. Та на що ті долари? На що мені ті долари? Так. Віднесемо динаміт Джафару і, напевно, на тому ми закінчимо. Як то кажуть, на сьогодні. Скоро вже ніч, тут вночі дуже небезпечно бігати. Не до вас. Та що ж? Що ж ти лізеш на цю? Блін, то трохи є що йти. До того Джафара. Хотіло б сьогодні 8-й рівень цього добити, паркура. Але бачу, що не вийде. Якщо я зіскочу, то ноги поламаю однозначно. Трохи через машини. Короче, отак от треба рівень паркура піднімати. Туди-сюди, зараз якраз доб'ю. Якщо мені дадуть, а якщо не дадуть, то не дадуть. Так, тут треба поскакати. Я знайшов, як можна аб'юзити очки цього.
стоишь и себе апаешь. Давай сразу прокачаю ее. Так, что у меня тут по уровню ловкости? Блин, тут стільки навиків хороших. От урон від падіння я би оце прокачав, бо я дуже часто ламаю ноги собі. Так, де наш Джафар? Здоров, Джафар. Джафар, Rice's man really found something. Something valuable? Yeah, is dynamite worth a lot? Dynamite is gold. We could cook you up something special with that. Kurt's a natural when it comes to this stuff. All right, one pack for you, the rest for me. Kurt will figure out how to give it some oomph. We'll be in touch. Там міг не давати Джафар, я тих грошей маю, вони мені так не потрібні. Курт розбереться. Хто тут такий Курт? Напевно він, але він чомусь не активний. Так, друзі, ну що, на сьогодні будемо закінчувати. А вже далі, я думаю, будемо по сюжету. Бо вже досить багато зробили побічних завдань. Будемо проходити наступного разу. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. І до нових стрімів, до нових зустрічей.